У рідному місті закликають міського голову до співпраці з усім депутатським корпусом. ID-картку громадянина вже можна оформити у Чернівцях. Щоправда, поки документ нового зразка видають лише 16-літніх. Полісмени закликають буковинців допомогти розшукати винуватця ДТП у Тереблечу. Про найголовніші події четверга вже за мить. З вами Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Голова фракції партії «Рідне місто» Василь Продан зустрівся з журналістами, щоб розповісти позицію політичної сили щодо роботи Чернівецької міської ради, обрання секретаря та складу виконавчого комітету. І пояснив, чому у мерії важлива конструктивна діяльність та співпраця. Під час щопонеділкових брифінгів Олексій Каспрук не оминає своєю увагою фракцію партії «Рідне місто». Василь Продан каже, приємно, що мер до політичної сили не байдужий, однак до міського голови є питання. Він озвучує інформацію про те, що ми не голосуємо, наприклад, за бюджет, що ми зриваємо бюджетний процес. Хоча я хочу нагадати, що всі 9 депутатів рідного міста проголосували за міський бюджет на 16-й рік. Тобто є багато інформації, які озвучує, наприклад, Олексій Павлович стосовно рідного міста, які не відповідають дійсності. Міська рада і донині без секретаря. Щоправда, 12 січня цього року депутати голосували за кандидата на цю посаду від БПП «Солідарність», якого висунув Каспрук. Однак Володимир Сєхов не набрав потрібної кількості голосів. За словами Василя Продана, такий розвиток подій був передбачуваним, оскільки мер не обговорив з народними обранцями кандидатури. Все чомусь робили кулуарно. Ми звертаємося через до міського голови і просимо просто відкрито з нами співпрацювати, озвучувати. Якщо ти пропонуєш Сєхова, добре, Сєхова, розкажи, який його переває. А тобто, чи то я подаю Сєхова, чи то фракція подала. Ну, абсолютно незрозуміло. Ми задаємо пряме питання, так хто подав? Це фракція. Фракція каже, ми не подавали. Кандидатура секретаря міської ради повинна бути компромісною, каже Василь Продан, і до того ж погоджена більшістю депутатського корпусу. Ми без секретаря вже 3 місяці. Скажіть, будь ласка, хто з вас відчув, що нема секретаря міської ради? Від цього погіршила життєдіяльність? Та ні, це просто людина, яка організовує роботу комісії, роботу сесії, яка виносить документи на розгляд сесії. Тобто це не є насправді такою важливою фігурою, щоб із-за цього не працювало місто. Василь Продан також заявив, що рідне місто готове запропонувати свою кандидатуру на секретаря або ж підтримати гідно. За умови, що процедура висування буде прозорою та відкритою. Фракція ж прагне здорової співпраці з мером Каспруком. Жодних якихось кардинальних розбіжності у нас з міським головою не існує. Міський голова обраний чернівчанами. Єдине розходження кардинально – це стосовно кредитів, які останнім часом бере міська рада. Кредити ми беремо в валюті, дуже великі. Всіх інших питаннях ніяких кардинальних розходжень з міським головою стосовно розвитку міста у нас не існує. Проте Каспрук свідомо відкидає будь-яку співпрацю з деякими депутатами. За словами Василя Продана, таким чином мер мститься народним обранцям, які у 2011 році висловили недовіру наставнику Каспрука Миколі Федоруку. Мабуть, десь є образа на те, що попередній депутатський корпус припинив його повноваження, і певною мірою, мабуть, він це асоціює з моєю персоналією. Хоча я не був депутатом, я не приймав участь в цих подіях, в принципі, тому що не був депутатом, я не міг проголосувати проти нього. Щоправда, тоді Львівська міська рада привітала Чернівецьку з усуненням Федорука. Не можна йти вперед з повернутою назад головою. Треба забути це все, тобто взаємні якісь претензії, якісь звинувачення, і працювати на місто сьогодні. Зустрічатися з журналістами Василь Продан пообіцяв регулярно. Наталя Гатеш, Андрій Дорутюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У вас ще немає ID-картки? Не поспішайте займати чергу до міграційної служби. Отримати паспорт нового зразка поки можуть лише 16-літні. Які переваги надає цей документ його власнику і чому не варто перейматися заміною книжечки на картку? Дивимося раз.
Ось такий вигляд має паспорт громадянина у Латвії, Німеччині, США та Чехії. А ось таким він буде в Україні. Отримати подібний з 11 січня можуть і буковинці. ID-картку оформлюють у всіх районах області, окрім Герцеївського і Путильського, а також Садгори і Першотравневого у Чернівцях. Там ще немає спеціальної апаратури. Путильський район виготовляє у Вижниці, Герцеївський у Новоселиці. Всі, що стосується міста, виготовляють Шевченківському на проспекті 70. Садгора і Першотравневий, вони звертаються туди і там все це виготовляють. Нові документи поки видають лише 16-річним, які вперше отримують паспорт громадянина. До міграційної служби або паспортного столу за місцем проживання така особа має подати свідоцтво про народження і бажано копії паспортів батьків. Її фотографують, вносять всі дані і потім через 10-30 днів вона отримує цю ID-картку. Оформлення безкоштовне. На електронному носії картки зберігається базова інформація про особу, ідентифікаційний код, електронний підпис і фото. От відомості про зміну сімейного стану чи місця прописки видаватимуть як додаток документа. Карточка ID буде спрощувати процедури оформлення всіх необхідних документів, реєстрів, зняття з реєстрації, оформлення майнових прав, спадщини. Тому що всі дані будуть внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Але це у перспективі, адже пристроїв зчитувачів інформації з електронного носія ID-картки ні в Чернівцях, ні в області немає. У Києві, по-моєму, десь у двох чи трьох є державних підприємствах, яких є ці щитувачі машини. Замінювати паспорт на ID-картку не потрібно. Посвідчення особи старого зразка діятимуть і надалі. Від біометричного документа 16-річні громадяни можуть відмовитися і отримати звичайний паспорт. А от за прострочення місячного терміну для його оформлення на громадян так само чекає штраф. Є 16 років. До місяця він повинен звернутися в Державну міграційну службу, виготовити документ, чи там синій паспорт, чи вже ID-картку, немає різниці. Ну, обов'язково має це зробити. Всім, хто загубив чи зіпсував паспорт старого зразка або змінив прізвище, в Державній міграційній службі поки видаватимуть документи старого зразка. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. На Буковині правоохоронці розшукують водія, котрий збив пішохода. Смертельна ДТП сталася в ніч з 20 на 21 січня у селі Тереблечому Глибоцького району. За фактом злочину розпочато кримінальне провадження. Полісмени закликають буковинців допомогти розшукати винуватця ДТП. Аварія трапилася на дорозі, що з'єднує села Горбівці та Тереблечі Глибоцького району об 11 вечора 20 січня. Легковик збив пішохода. 53-річний чоловік від отриманих травм помер одразу, а водій втік з місця пригоди. На даний час самого водія в правоохоронних органів немає. Тобто факт цей підтверджений. Це житель того ж села Тереблечі. І загиблий житель села Тереблечі. Керував він автомобілем марки ВАЗ. Полісмени кажуть, у них є підстави підозрювати у скоєнні ДТП саме цю особу, та затримати її поки що не вдалося. Дана особа відсутня за місцем проживання. Також встановлений, де автомобіль знаходиться, і зараз проводяться з ним слідчі дії з метою фіксування всіх слідів. Наразі триває досудове розслідування. Зловмиснику загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. А правоохоронці закликають водіїв бути обачними на автошляхах та не порушувати правил дорожнього руху. Адже згідно із статистикою, кількість аварій щоденно зростає. Більшість і практика показує, і під час слідства становиться, що однією з умов, навірно, основною – це стан сп'яніння та перевищення швидкості. Уважність водія, там, відволікання в дорожній умові – це менш ефективно відображається на дорожній транспорті, як саме швидкість і стан сп'яніння. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Далі у випуску. Кваліфіковану юридичну допомогу людям, котрі опинилися в складних життєвих умовах, безкоштовно надають у Чернівцях. Боєць АТО разом з коханою з Донеччини переїхали в передмістя Чернівців, аби почати нове життя. Про це одразу після дайджесту українських новин. В Україні від грипу за цей сезон вже померли 60 людей, повідомила головний позаштатний епідеміолог Міністерства охорони здоров'я України Ірина Колеснікова. Як повідомила Колеснікова, найбільше смертей зафіксували в Одеській області. Епідеміолог нагадала, що в 2009 році, коли в Україні була епідемія грипу, померли 1128 людей. Станом на 19 січня у МОЗ заявляли про 51 померлого від грипу в Україні.
В Україні знеструблені 78 населених пунктів у трьох областях. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. За її даними, найбільше проблем у Херсонській області, де досі не мають електропостачання 72 населених пункти. На Миколаївщині таких залишилося 5, на Одещині – 1. Бригада Обленерго продовжують роботи з відновлення електропостачання населених пунктів, які були знеструблені в ніч з 17 на 18 січня внаслідок складних погодних умов, пориви вітру, налипання снігу та обледеніння через спрацювання систем захисту лінії електропередач. 10 людей були поранені в столиці Молдови Кишиневі ввечері 20 січня під час штурму будівлі парламенту. Демонстранти увірвалися до одного з під'їздів парламенту після того, як законодавці проголосували за склад нового уряду. Їхнє подальше просування унеможливили загони спецпризначенців. 7 поліцейських і 3 цивільних зазнали черепно-мозкових травм. Серед поранених і 2 молдовські політики, зокрема голова ліберальної партії і колишній тимчасовий президент Міхай Гімпу. Новий кабінет міністрів очолив Павел Філіп, член владної демократичної партії Молдови. За нього проголосували 57 депутатів із загалом 101. 49-річний Філіп раніше був міністром інформаційних технологій і зв'язку в кількох урядах Молдови, що діяли після 2011 року. Попередній уряд на чолі з Валерією Стрільцем був відправлений у відставку в жовтні 2015 року на тлі скандалу в банківській сфері. Дві попередні спроби назвати нового прем'єр-міністра провалилися. Це може врятувати життя. Своєчасно та кваліфіковану юридичну допомогу людям, котрі опинилися в складних життєвих умовах, безкоштовно надають у Чернівцях. Центр працює півроку і вже відзвітував про результати своєї роботи. Сімейна драма Олени Лісаковської не обійшлася без судового втручання. Після смерті матері сестри замість того, аби об'єднатися, почали ділити майно. Я дуже шкодую, тому що це рідна сестра, але вона не пішла, щоб було це... мірно. Проте ні грошей на адвоката, ні юридичних знань у жінки немає. Вона інвалід з дитинства. Підтримку знайшла в Центрі безоплатної правової допомоги Чернівців. Адвокат, котра взялася за справу, відреагувала швидко і компетентно. Як вона взяла за цю справу, і вона була за ніч, вона мені написала цю заяву, і вторник рано ми відправили в Сторожинець. Я дуже дякую їй за те, що вона до сьогоднішнього дня не залишила мене, і ми далі з нею працюємо. Цей центр – один із сотні всеукраїнської мережі. Тут беззахисним верствам населення надають безоплатну правову допомогу. Захист особи, представництво інтересів особи в суді і складення процесуальних документів. Директор центру розповідає, за півроку роботи сюди звернулося більше 600 буковинців із будь-яких приводів. Вирішення соціальних проблем, житлові, є питання, які стосуються сімейних правовідносин. Тобто дуже широкий спектр цивільних питань, які непокоять людей, і вони звертаються по допомогу. Іноді відсутність якісної юридичної підтримки може коштувати життя. Такі сумні випадки в Україні вже були. Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину. Від беззахисності в Україні не застрахований ніхто, впевнений Олександр. Тому такий центр. Він необхідний. І більше, щоб люди більше могли отримати кваліфікацію, дійсно якісну кваліфікацію. І головне, що тут показник, як я чую від других людей, не кількість клієнтів, а результат. Уже навіть за такий короткий проміжок часу є позитивні результати, є випадки, коли, скажімо, адвокати відстояли інтереси наших клієнтів. Приймають тих, кому необхідний захист і допомога за адресою вулиця Університетська, 1. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Війна змінює життя цілої країни та кожної людини окремо. Історія бійця з позивним «Марс» схожа на долю багатьох уродженців Донбасу. Бойові дії розпочалися зненацька, іншого вибору, ніж взяти в руки зброю і піти боротися за рідну землю, хлопця не було. Історія війни та кохання у сюжеті Ірини Шевчук. Я всю свою життя рос як воїн, як боєць, як відстоював, я завжди відстоював свою якусь позицію. А тому не відступив, коли на сході України і, зокрема, в його рідному Донецьку почалися бойові дії. Я поїхав в Дніпропетровськ, на той момент тільки починалася війна. Це був 2014 рік, апрель місяць, кінець апреля місяця. Я
вступив в Дніпропетровський добровольчий батальйон. Хлопець розповідає, війна розставила крапки над «і». Чимало друзів з дитинства стали його побратимами на полі бою. Та не всі. У всіх різне якесь мнення, точка зору. Многі мої друзья и одноклассники пошли воевать за ДНР. А другие люди более пассивные, ну, кто-то кричал, что Россия, ДНР, не осознавая, что к чему это все приведет. Ці думки навіюють хлопцю сумні спогади. На його обличчі з'являється посмішка, коли згадує про кохану. Нас, можна сказати, познайомила війна. Ми коли взяли Артемовськ, вот, освободили его. Она там проходила практику, она учится в университете в горсовете. Я с ней там познакомился. Кухана бійця добре пам'ятає першу зустріч. Конечно, понравился. Каким же женщинам не нравятся военные? Это романтика, наверное. А ось час, коли хлопець брав участь у бойових діях, пригадує з замиранням серця. На расстоянии очень переживала, что как же, что происходит. Конечно, много не рассказывал. Нині закохані живуть у передмісті Чернівців. Я получил сюда приглашение от своих, можно сказать, побратимов. Помогли мне в многих нюансах жизненных как-то себя реализовать, освоиться. Дали мне какие-то возможности, вот за что я им очень благодарен. А от підтримки і допомоги від владників учаснику АТО отримати нелегко, розповідає боєць. Здається таке впечатлення, що ти нікому не нужен. В принципі, якщо ти ходиш, стучиш, добиваєшся, капаєш каким-то чиновникам, бюрократам на мозги, то, можливо, ти каких-то цілей і достигаєш. Але це все так в натяжку. Сказати, чого чекає від майбутнього, учасник АТО не наважується. Його життя вже перевернулося в одну мить. Поки для нього найголовніше, чтобы закончилась война и прекратились смерти людей и с той стороны. Ирина Шевчук, Микола Остафів, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу Чернівецький промінь. Зараз коротко про найголовніше. У рідному місті закликають міського голову до співпраці з усім депутатським корпусом. ID-картку громадянина вже можна оформити у Чернівцях. Щоправда, поки документ нового зразка видають лише 16-літнім. Полісмени закликають буковинців допомогти розшукати винуватця ДТП у Тереблечому. Побачимось з вами за декілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». До зустрічі!